Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім вам про очікування синоптиків на 19 грудня. А поки перейдемо до новини. Підземка майбутнього. У Стамбулі запустили першу в країні повністю автоматизовану лінію метро. Протяжність ділянки складає понад 10 кілометрів і включає 9 станцій. Ще 7 будуть запущені в червні наступного року. Прогнозується, що безпілотною лінією щодня користуватиметься 700 тисяч пасажирів. А тепер про погоду. Небо ділових центрів Європи вкриється хмарами. Ясно лише у Мілані. Тут стовпчики термометрів покажуть 4 градуси із позначкою плюс. Найтепліше буде у Лондоні. У столиці Великої Британії обіцяють 11 градусів вище нуля. Хмарна, але тепла погода очікує на гостей ділових столиць США. В Нью-Йорку термометри зафіксують 10 градусів вище нуля. У Вашингтоні буде на градус тепліше. В Торонто обіцяють дрібний дощ. Тут стовпчики термометрів покажуть 5 градусів тепла. В ділових центрах Сходу – мінлива хмарність. Дощем зустріне відвідувачів Токіо. Тут прогнозують 7 градусів вище нуля. А найтепліше – традиційно у Делі. Там термометри зафіксують плюс 19. Сонячний день сприятиме гарному настрою в столицях Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудівської Аравії. Найтепліше буде у Дубаї та Абу-Дабі. Там денна температура становитиме плюс 24. На градус прохолодніше і невелику хмарність слід очікувати у Каїрі. 19 грудня буде відносно теплим у більшості ділових центрів світу. Майже всюди пануватиме похмура погода. Дощі зустрінуть тих, хто приїде у справах до ділових центрів США і Канади, а також у Токіо. І з вами була Ірина Селюкова. Бажаю вам вдалих відряджень!